Яким був 2016 рік в окупованому Криму? Російська окупаційна система продовжує зміцнюватися. До переслідувань і нових правил додається ще один аспект – великі інфраструктурні проєкти. Керченський міст, енергоміст, підготовка траси Таврида. Паралельно посилюється репресивний тиск, забороняють меджліс, тривають суди над його лідерами, з'являються справи ФСБ і насильницькі зникнення. Окупація дедалі більше входить у повсякденність через паспорти, блокпости, школу й мови. У відповідь міжнародні інституції ухвалюють першу резолюцію ООН про права людини в Криму, а Джамала перемагає на Євробаченні з піснею 1944. Це хроніки окупації, 2016 рік, третій рік поневолення кримців. – 2016-й починається з одного з найбільш символічних для окупантів проєктів сучасної історії півострова – Керченського мосту. 18 лютого 2016 року російська дорожня агенція офіційно видає дозвіл на його будівництво. Контракт без конкурсу отримує компанія «Стройгазмонтаж», яка належить другу Путіна, мільярдеру Аркадію Ротенбергу. Вартість проєкту оцінюють у 227,9 мільярда рублів. Для порівняння, бюджет Кемеровської області Росії у 2016 році був майже вдвічі меншим. Міст довжиною 19 кілометрів поступово стає новою лінією окупаційного ландшафту. Упродовж року зводять понад 200 опор. Паралельно 11 травня 2016 року завершують будівництво енергомосту, який пов'язує Крим із енергосистемою Росії. Після запуску останньої нитки електропостачання через Кубань загальна потужність становить близько 800 МВт, що дозволяє зняти графіки віялових відключень, які запровадили після підриву електроопор на Крим у 2015 році. Більше про це у попередньому випуску «Хронік окупації». Тож запуск електропостачання з Кубані дозволяє електростанціям і лініям передач працювати у режимі близькому до стабільного, хоча система і надалі залишається залежною від зовнішньої подачі. У тому ж році йдуть підготовчі роботи по трасі Таврида. Плануються і запускаються інші великі проєкти – термінал аеропорту, електростанції, газопровід з Краснодарського краю. Міст, електрика і майбутня траса визначають, як у Крим потрапляють вантажі, як працюють міста і якими стають основні маршрути життя вже через Росію. Їхнє будівництво впливає на море. У 2016 році говорять про періодичні обмеження судноплавства, а українські органи влади неодноразово підкреслюють, що обмеження в районі протоки б'ють по українських портах Азова. З одного боку, Росія робить так, щоб Крим фізично і технічно працював як частина РФ – дороги, енергія, логістика. З іншого, ця ж логіка підсилює ізоляцію півострова і прив'язує повсякденне життя кримчан до федеральних рішень та грошей. Головна точка цього року – заборона меджлісу кримськотатарського народу. Меджліс існував із початку 1990-х. Його сформували на Курултаї як представницький орган кримських татар. Структуру, через яку громада десятиліттями говорила про свої права і свої потреби. Після окупації 2014 року Меджліс залишався одним із небагатьох публічних голосів, які відкрито не визнавали анексії. У 2015-му його лідерам уже забороняли в'їзд до Криму, а в публічному просторі щодо них дедалі частіше вживали слово «екстремізм». На початку 2016 року прокуратура заявляє про призупинення діяльності Меджлісу, а вже 15 лютого окупаційна прокурорка Криму Наталія Поклонська подає до підконтрольного суду позов визнати Меджліс екстремістською організацією. Мною вынесено решение о приостановлении деятельности общественного объединения Меджлиса крымско-татарского народа до рассмотрения судом. Судовий процес триває кілька тижнів.
26 квітня 2016 року Верховний суд Криму ухвалює рішення про заборону діяльності Меджлісу на території півострова. А у вересні Верховний суд Росії відхиляє апеляцію Меджлісу і остаточно підтверджує цю заборону. Тож окупанти системно посилюють тиск на Меджліс і особливо на його очільників. Продовжується судовий процес над Ахтемом Чийгозом у справі 26 лютого. І в серпні стартує процес над іншим заступником голови Меджлісу Ільмі Умеровим. Проти нього порушують справу за публічні висловлювання щодо статусу Криму. 18 серпня його примусово поміщають у психіатричну лікарню для експертизи. Лише 7 вересня звільняють. Моніторингові структури ООН заявляють про примусове утримання та жорстке поводження. Далі заборона Меджлісу поширюється і на побутові ситуації. 22 вересня в будинку Ільмі Умерова проходить неформальна зустріч представників Меджлісу. Окупаційна влада трактує її як незаконне зібрання. 7 людей отримують штрафи від 10 до 20 тисяч рублів. Суми співставні з місячним доходом багатьох кримських родин. Заборона Меджлісу викликає реакцію міжнародних інституцій. Європейський Союз і Рада Європи публічно висловлюють занепокоєння щодо наслідків цього рішення для прав кримськотатарського народу. Але 2016 рік запам'ятовується іще одним епізодом, який демонструє, що суди, обшуки та заборони – не єдині методи тиску окупантів. У ніч з 24 на 25 травня в Бахчисараї зникає Ервін Ібрагімов, кримськотатарський активіст, член регіонального меджлісу та виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар. Камери спостереження фіксують, як на одній із вулиць Бахчисарая чоловіки у формі дорожньої поліції зупиняють Ервіна. Коли він виходить із автівки, його силоміць саджають у мікроавтобус і вивозять у невідомому напрямку. Після цього Ервіна Ібрагімова більше ніхто не бачив. Окупаційні слідчі органи відкривають справу про викрадення, однак розслідування не дає результатів. Його доля залишається невідомою до сьогодні. Цей випадок викликає реакцію і за межами півострова. У Києві під російським посольством починаються регулярні акції «Де Ервін?». Вони відбуваються щомісяця. Таких акцій згодом буде десятки, адже і кількість зниклих безвісти зростатиме. У 2016 році ФСБ запускає серію гучних справ. 10 серпня російська спецслужба оголошує про затримання людей, яких називає українськими диверсантами. Серед них Євген Панов і Андрій Захтей. ФСБ заявляє про нібито підготовку атак на об'єкти інфраструктури та публікує відео, записані вже після затримання, які подає як зізнання. Панов провини не визнає і згодом відмовляється від цих свідчень. Українська сторона і правозахисники називають справу політично мотивованою. Самі затримані заявляють про застосування тортур. Ця історія швидко стає інформаційним приводом для посилення контролю на півострові. Обшуки і затримання подають як частину боротьби з українським підпіллям, а будь-які контакти з материковою Україною сприймають як додатковий ризик. Восени з'являються нові подібні справи. 9 і 10 листопада затримують Дмитра Штиблікова, Олексія Бесарабова та Володимира Дудку. Їх також звинувачують у підготовці диверсії і саботажі. Формулювання звинувачень повторюється майже дослівно. Такі справи створюють для окупаційної влади постійний привід для нових обшуків, арештів і публічних заяв про загрозу безпеці Росії. Для людей у Криму це означає, що навіть приватні контакти чи слова можуть стати частиною кримінальної справи. Паралельно з гучними кримінальними справами окупаційна влада посилює контроль і над тим, що формує щоденну ідентичність – релігією, мовою, освітою. 28 січня 2016 року підконтрольний Росії арбітражний суд ухвалює рішення
вилучити частину приміщень кафедрального собору святих Володимира і Ольги в Сімферополі громади Української православної церкви Київського патріархату. Від церкви вимагають звільнити будівлю, погрожують конфіскацією майна. Після 2014 року мережа парафій УПЦ у Криму різко скорочується. Водночас триває кримінальне переслідування кримських мусульман у справах Хізбут-Тахрір. Це ісламська політична організація, заборонена в Росії, але є легальною в Україні та більшості країн світу. В окупованому Криму саме звинувачення у причетності до Хізбут-Тахрір стає одним із найпоширеніших інструментів репресій. 7 вересня 2016 року Північно-Кавказький окружний військовий суд у Ростові-на-Дону ухвалює перші вироки у справі так званої Севастопольської групи. Руслана Зайтулаєва засуджують до 7 років ув'язнення. Ферата Сайфулаєва, Рустема Ваїтова і Нурі Прімова – до 5. Судові процеси проходять уже за межами Криму, в Росії. Це стає ще однією практикою окупаційної системи. Кримчан депортують на суди до Росії. На цьому тлі окупаційна влада паралельно запускає проєкти, які мають створювати картинку нормального життя і замилювати очі. Триває активна фаза будівництва соборної мечеті в Ахмеджіті. Її подають як символ толерантності, хоча паралельно десятки кримських мусульман опиняються під кримінальним переслідуванням. Освіта теж остаточно переходить під російські стандарти. Українська мова, яка до окупації була присутня в десятках шкіл і класів, у 16-му майже зникає. За даними моніторингової місії ООН, наприкінці 2016 року українською мовою навчаються лише 371 дитина. Це лише 0,2% від загальної кількості учнів. До окупації таких школярів було понад 12 тисяч. У травні 2016 року в Росії створюють рух «Юнармія». Його осередки з'являються і в Криму, зокрема в Ахярі, Севастополі та Ахмеджиті, Сімферополі. Дітей залучають до військово-патріотичних практик через школи та позашкільні заходи. У повсякденному житті окупація виглядає як система дрібних обмежень. Що ти можеш оформити, куди поїхати, як отримати послугу і чи взагалі можеш. Російське громадянство нав'язують з перших днів окупації. Формально люди могли відмовитися, але на практиці це означало статус іноземця на власній землі з посвідкою на проживання замість паспорта. Без російського паспорта стає складніше влаштуватися на роботу, оформити пенсію чи соціальні виплати, отримати медичний поліс. Люди стикаються з тим, що без документів РФ вони не можуть зробити те, що ще недавно було звичайною бюрократією – записатися в поліклініку, переоформити майно, отримати довідку. Але документи – це лише одна частина щоденних обмежень. Перетин адміністративної межі з материковою Україною стає окремим випробуванням. Моніторингова місія ООН і правозахисники впродовж 2016 року фіксують скарги на багатогодинні черги, затягнуті процедури, додаткові перевірки і корупційні ризики. Люди перетинають межу з різних причин. Хтось їде оформлювати українські документи, хтось до родичів, хтось на навчання або по ліки, яких немає на півострові. Це виглядає просто. Дорога, сумки, паспорти, але далі кілька пунктів контролю, огляд речей, запитання, очікування годинами. Діють і обмеження на перевезення товарів. Не можна вільно провозити багато ліків, продуктів чи побутових речей. Усе це регулюють правила і ліміти, які змінюються і часто трактуються на місці. Для літніх людей, сімей із дітьми, тих, хто змушений їздити регулярно, ці поїздки стають окремою частиною життя з постійним розрахунком часу, сил і ризику, що дорога затягнеться на весь день.
Після заборони Меджлісу і нової хвилі репресій кримськотатарський рух і українська дипломатія дедалі активніше працюють на міжнародному рівні. 15 листопада 2016 року Третій комітет Генеральної асамблеї ООН підтримує проєкт резолюції про права людини в Криму. 19 грудня її ухвалює Генасамблея. Там Росію закликають виконувати міжнародне гуманітарне право як державу, що здійснює окупацію, а також припинити переслідування, обшуки і тиск на мешканців півострова. У листопаді 2016 року ще один важливий документ публікує Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду, де називає ситуацію в Криму міжнародним збройним конфліктом. Реакція Москви була швидкою. 16 листопада 2016 року Володимир Путін підписує розпорядження про відмову Росії від участі в Римському статуті, базовому документі, на якому працює Міжнародний кримінальний суд. Так, міжнародні інституції дедалі чіткіше фіксують статус Криму як окупованої території, а Росія демонстративно відмовляється визнавати їхню юрисдикцію. – 2016 запам'ятовується іще однією подією, яка виводить кримську тему на мільйонну аудиторію. 14 травня в Стокгольмі співачка Джамала перемагає на Євробаченні з піснею «1944». У фіналі вона набирає 534 бали. «1944» – це пісня про депортацію кримськотатарського народу 18 травня 1944 року, про втрату дому, розрив родин, життя у вигнанні. У приспіві звучить кримськотатарська мова. Вперше на головній європейській сцені, яку дивляться мільйони людей. Формально Євробачення не допускає політичних текстів і композицію подають як історично, але у 2016 році на тлі окупації Криму ця пісня сприймається значно ширше і як символ сучасної окупації. У 2016 році окупаційна система в Криму стає жорсткішою і помітнішою. Вона закріплюється через інфраструктуру – Керченський міст, енергетику, майбутні траси. Через суди і заборони, Меджліс, справи проти його лідерів, через зникнення людей, як у випадку Ервіна Ібрагімова, через повсякденні обмеження, паспорти, черги, блокпости і через міжнародні документи, які дедалі чіткіше називають окупацію своїм іменем. Це були хроніки окупації. Третій рік поневолення Криму. Історія триває.